Два роки назад ми перший раз тут провели свято «Жили-були древляни». Минулого року ми провели свято «Древлянське проліття». Це були зовсім інші речі. А потім виникла ідея, давайте встановимо рекорд. 10 років у нас тут, на цьому городищі, взагалі в місті, працюють археологи. Вони змінили історію міста, бо вони сказали, що нам на 300 років більше, ніж ми святкували до того. Коли ми прийшли до думки про рекорд, ми зрозуміли, що не можна просто стати і перерахувати нас по головах. І оскільки ми древляни, ми вирішили показати, як виглядав древлянський кологод, тобто уявлення древлян про місячний, про календар річний. І символ роду, оці 4 пелюсточки, це найголовніший символ у древлян. На вулиці міста на древньому городищі відбулася реконструкція мис древлянського коріння. І зібрали 500 осіб за підрахунками Книги рекордів України. Рекорд встановлено! Сьогодні ми зафіксували найбільшу кількість людей, одягнений в одяг наш. Традиційний український одяг власне цього регіону і найбільшу кількість людей, яка виконувала символічні рухи нашої автентики. І це дуже круто. Ми національний проект «Книга рекордів України» вітає такі проекти. Вітаю міського голову, вітаю всю команду. Дякуючи дітям, дякуючи всім людям, які приймали участь, встановлено рекорд України. Я щиро вдячний всім. А враження, я говорю, що все-таки зв'язок поколінь є. Ми маємо пам'ятати нашу велику історію нашого великого народу українського, бо є в нас чим пишатись, ми маємо це згадувати. Ми вже проводимо це не перший рік, і це краще для нашого міста, це його збагачує, це якби наше майбутнє і наше минуле, яке ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Це як наш древній звичай, наша історія, наша культура. Нам це подобається. Дуже чудові враження від свята, дуже все ярко, прекрасно і чудово. Це нагадує нашу історію, наші корні, хто ми є, і ми повинні знати, хто ми є, і хто наші батьки, і хто наші предки. Якось ми всім наше місто зібралося як одна родина. Ми всі зібралися. Це дуже круто. Всі в однакових костюмах ми показали, що ми можемо. На наступний рік, я думаю, що ми збільшимо кількість вбрання дяного, і ми попробуємо провести святкування Дня міста уже в Древлянському одязі на центральній площі.